проводжали зиму, стріляли у Путіна та їли козацьку кашу. У Кропивницькому для родин військових організували гуляння до свята Масниці. Тут, на базі реабілітаційного центру «Хіпос», дорослі та діти мали можливість доєднатися до численних заходів. Головна мета організаторів – відірвати людей від сучасних реалій. Ми є одним із співорганізаторів цієї акції, і ми хотіли об'єднати наші родини загиблих, трошечки їх, скажімо, витягнути з їх ракушки болі і горя, щоб вони з дітками прийшли, познайомились один з одним, і тоді, сподіваюся, ми їх будемо потихеньку втягувати в громадське життя нашого суспільства. Відвідувачі годували худобу, каталися верхи на конях та навіть мали можливість сфотографуватись з єнотом. Контакт з твариною допомагає психологічній реабілітації, запевняє кризовий психолог Андрій Фоменко. Дуже важливе питання реабілітації, ресоціалізації. Якщо людина не може зразу піти і поспілкуватися з людьми, зайти в коло, там, в групу підтримки або до психолога, то тут вона може відчути оце нове щось. Контакт з тваринами, як і контакт з близькими людьми, визиває окситоціновий стан. Тобто оце відчуття внутрішнього тепла, да, те, що говорять люди, що в більш такому розгорнутому вигляді нагадує метелики в животі. Якщо ви чули таку фразу, то це якраз про окситоцин. І він дає відчуття спорідненості і причетності. Тому це важливо в будь-якому разі, навіть якщо нічого не робити. На заході були присутні сотні військових та їх родини. Прийшли й родичі загиблих воїнів. Дитині дуже подобається, йому дуже цікаво. Дуже добре, що звірі бігають, ну, контактний зоопарк, можна так сказати. Мені дуже подобається атмосфера, яка тут. Це дуже відволікає і діткам дуже подобається. Від, знаєте, наші сірі будні якось дуже так, як сказати, нагнітають. А з дітками дуже цікаво проводити час. Гості свята не залишились голодними. У меню були вареники з сиром, шурпа, пиріжки та вергуни. Пан Дмитро готував українські страви. Ділиться рецептом традиційної мамалиги. Це кукурудзяна крупа. Кукурудзяна крупа. Додається ще м'ясо і сало. Ось обжарюється морквочка з цибулькою. І ось виходить ось така краса. Також під час Масниці діти долучались до майстер-класів, грали в ігри та раділи подарункам. Такі зустрічі організатори планують проводити і надалі.